міської громади, які поліформувати всіми своїми чинниками, і вже виходячи із фінансування, яке можливо за рахунок місцевих бюджетів, але державних, треба з цього великого переліку, який може бути прийнятий, треба нам приймати кожен рік ті програми, які повинні в Полтаві, в даному випадку в Полтаві, які повинні бути реалізовані. А потім вирішувати, якими силами ці програми треба вирішити з точки зору найбільшої її ефективності. Дякую за увагу.